В Миколаївській області прийняли воєнний стан. Від Миколаївської області за проголосували 6 депутатів. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Вчора на засіданні Верховної Ради відбулося голосування про проект закону про затвердження указу президента України про введення воєнного стану в Україні, зокрема і на території Миколаївської області. Перша позиція. Я вніс новий проект указу, в якому термін дії воєнного стану буде скорочений до 30 діб. Ми на сьогоднішній день зробили цей указ, зареєстрований в Верховній Раді, офіційно внесений на заміну, і зараз при оголошенні постановки на голосування головою Верховної Ради ви будете голосувати саме за нього. Друга позиція. Я прошу слухати дуже уважно. Друга позиція. Проєкт закону, який затверджується указ, передбачається за підсумками обговорення запровадження воєнного стану виключно в областях, які розташовані вздовж придністровської ділянки Україно-Молдовського кордону і вздовж узбережжя Чорного і Азовського морів. Саме там, де може бути нанесений удар. Для стенограми я хочу зачитати перелік цих областей, кваліфікаційні вимоги до яких чітко наголошені. Це є Вінницька, Луганська, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, а також Чернігівська, Херсонська і внутрішні води Азово-Керченської акваторії. Наголошую, що особий стан буде введений лише у випадку наземної операції регулярних військ Російської Федерації за межами операції об'єднаних сил і за межами незаконно анексованого Криму. Відповідно до указу президента, воєнний стан вводиться з 9 години ранку 28 листопада. Він триватиме 30 днів, тобто до 27 грудня. Відповідне рішення було прийнято під час засідання 26 листопада. За введення воєнного стану в окремих областях України проголосували 276 депутатів. Проти – 30, утрималися – 1, не голосували – 23. Всього 330 депутатів. Депутати Миколаївської області проголосували наступним чином. Андрій Вадатурський не голосував, Олександр Жолобецький – відсутній, Аркадій Корнацький – за, Тарас Кремінь – за, Артем Ільюк – не голосував, Олександр Лівік – за, Ігор Бриченко – за, Борис Козир – за, Давид Макар'ян – за, Вадим Підберезняк – відсутній. У Миколаєві волонтери, представники громадських організацій створили громадський штаб. Відбулось перше засідання. На порядку денному питання щодо координації дій громадськості в надзвичайних умовах. Вони готувалися вночі з приводу тих подій, які відбулися. На жаль, у нас за 5 років всі з війною звиклися. І чомусь, як завжди, очікуване виявляється неочікуваним. Тобто відбулася пряма агресія Російської Федерації, і ми, як громадянське суспільство, реагуємо відповідно. Це наша країна, і нам потрібно утримувати кордони. І нарешті потрібно мобілізувати всі сили. Нам потрібно підтримати хлопців, які зараз перебувають в полоні. Вони повинні відчувати всю підтримку України. Що ми з ними, що ми поряд. Учасники засідання обмінювались координатами. Дані записували на аркуш, який пустили залом. Вирішували, хто за який напрямок відповідатиме і як краще розставляти пріоритети. Наша задача –
відновити, підняти цю інформацію, дізнатись, як ці всі установи будуть функціонувати і чим ми зможемо їх допомогти. Відновити контакти з АТП, транспортними службами, відновити контакти з шпиталями, лікарнями. В них також є план роботи у випадку певних надзвичайних ситуацій. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, на сторінці телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та на хвилях Миколаїв 92FM. Зараз передаю слово студії «Нового дня» та своїй колезі Тетяні Макушевій. Ми з вами зустрінемось у цій студії о 8:00.